коли після відомого скандалу зі стріляниною у барі та побиттям міліціонера, актора Влада Галкіна посадили у міліційну машину, він зробив єдиний телефонний дзвінок. Звернувся за підтримкою до найближчої людини – до батька. Свого відчима, зірку радянського кіно Бориса Галкіна, Влад інакше не називав. Какое-то имеет значение, приемный сын или не приемный. Мы знаем, что отец Галкина, Влада Галкина, Борис Галкин, он отец, настоящий отец. Друге березня 2010 року. Похорон актора Владислава Галкина. А він... Зірка фільму «У зоні особливої уваги» актор Борис Галкін вислуховує співчуття, заспокоює дружину, міцно тримає її попід руку, боячись, аби вона не знепритомнила. І лише міцніше зціплює зуби, стискає кулаки, з останніх сил намагається не випустити свій розпачливий біль назовні. Головне не заплакати, бо священник чітко сказав, сльозами родичів плаче Владова душа. А Владові це абсолютно ні до чого. Він стільки горя зазнав в останні місяці життя, нехай хоч у тому світі знову усміхнеться. Головне – не заплакати. Зі своїм сином Владом Борис познайомився, коли хлопчина вже ходив до школи. У житті іноді трапляється і таке. Коли його привели ко мені на проби, ніякого Бориса Галкіна ще й на горизонті не було. Это спустя два года после фильма «Приключения Томаса Эрла Гекльберри Финна» мама вышла замуж за Бориса Галкина. Артист Борис Галкин завжди мріяв про сина. Такого ж веселого, кумедного, з таким же ластовинням, як у Влада. Але перша дружина, актриса Ірина Печерникова, так і не змогла подарувати чоловікові дитини. Тому після 6 років спільного життя пара розлучилася. За кілька років в одній з кіноекспедицій Борис познайомився з художницею із костюмів Оленою Демидовою. І щойно побачив її 11-річного сина Влада Сухачова, веселого Гекльберрі Фіна зі стрічки «Пригоди Тома Сойера», зрозумів, що стане йому справжнім батьком. Не знаючи, скільки труднощів доведеться здолати, і як згодом боляче йому буде пережити власну дитину. Для усіх довкола вони були дуже схожими. Непосидючі, імпульсивні, по-хорошому незаспокоєні. Обоє захоплювалися спортом. Старший – гімнастикою, молодший – боксом і легкою атлетикою. Схожість характерів, схожість захоплень. Не дивно, що нового члена сім'ї хлопчик практично одразу став називати татом. Що Борис йому насправді відчим, не знали навіть у школі, в якій вчився Влад. Ні, взагалі ніхто не знав. Пока Владу не стало, наверное, так лет 15-16, особенно этим догадывался, это довольно-таки, хотя никто не скрывал этого, что он не родной отец, но никому этого не было интересно, никаких сплетен об этом никто не говорил никогда, потому что он занимался воспитанием как родной, даже больше того. Єдине, проти чого заперечувала дружна сім'я, проти занадто стрімкої кінокар'єри Влада. Знімальний майданчик практично замінив юнакові школу. Це нині у рідному підмосковному Жуковському Галкіна вважають найуславленішим з учнів. І за його партою сидять лише відмінники. От на цьому місці, де Марина зараз відсутствує, от тут сидів Владислав Галкін. Так що у нас місце вже, як говориться, знамените. Ми будемо сажати туди тільки самих хороших учнів на це місце. Понятно? Сидів, дуже внимательно слухав. И всегда работал хорошо. Хотя отметки были не всегда хорошие, ему некогда было учить, потому что он снимался, он постоянно уезжал. Вот. Но с него пример можно взять. Его трудолюбие, его талант всем бы вам пригодился. Такой. Так что есть чему учиться. Про гарні оцінки за такого шаленого графіка, звісно, річ можна було і не мріяти. Однак і тут Владові допомагав відчим. Учителям, автографи, директорові згода співати на шкільних вечорах під гітару власні пісні. Привіт! Ти Сидоров? Ну, Сидоров. Сам же Борис, переглянувши третій фільм Влада «Цей негідник Сидоров», переконався, хлопець буде хорошим актором. І оцінки на заваді не стануть. Мене 10 років. Влад закінчить втік.
А Борис Галкін тим часом перекваліфікується у режисери. Візьме у банку кредит 2 мільйони 200 тисяч доларів. Та зніме на ці гроші 4 фільми. Чоловік планував, що стрічки окупляться, і борг вдасться швидко повернути. Проте радянський кінопрокат на той час фактично припинив своє існування. Кредитори підпирали, відсотки крапали. Дізнавшись про це, 21-річний студент Влад Галкін, не вагаючись, продав квартиру, яку йому залишила бабуся. Орендував собі оселю, а виручені від продажу гроші віддав батькові. Саме вони допомогли розрахуватись із залишками боргу. Згодом часи без грошів я забулися. Обидва Галкини багато працювали. Старший став кінопродюсером, молодший, як і мріяв, відомим актором. Збоку могло здатися, що у Влада ідеальне життя. Сім'я – улюблена робота. І лише батько знав, що знімається той по 14 годин на добу. Лише Борисові хлопець зателефонував, коли на зйомках другого диверсанта порвав зв'язку на колінному суглобі. Борис нічого не сказав дружині, аби не хвилювати її. І сам 6 годин просидів у лікарні, поки його сина оперували. Це він скандалив і піднімав на ноги військових медиків, аби врятувати Владові ногу, коли під час операції лікарі занесли у рану стафілокок. Це він молився за сина, коли одна за одною у його житті були 12 операцій і вживлення у коліно металевого протеза. Борис знав, що у Влади не складалося життя з дружиною, актрисою Дарією Михайловою, що він дуже хотів дитину. І це батькові одного дня якось сумно і розчаровано актор зізнався, що дуже втомився жити. Утім, все одно не призупиняв шаленого темпу зйомок. Вже після смерті сина чоловік пригадає, як проситиме його хоча б трохи відпочити. Ністовим своїм стремлінням трудитися, творити, созидати. Я абсолютно точно знаю, що по актерським роботам Владислава рано или поздно в ВГИКе будут изучать актерское мастерство. Как делать характер? Ну, пока об этом еще никто не знает. Но рано или поздно это будет. Влад багато пив, сперечався, хамив журналістам. А потім затяжна депресія вилилась у гучний скандал, коли у барі, перехиливши зайвого, актор став стріляти по пляшках із травматичного пістолета, а при затриманні вдарив по обличчю дільничного інспектора.